он дефіційно опухла дитина, голодна мре. А мати пшениці на панші, ніж не. Скаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорить і Дніпро, і гори. За бунтарські вірші 33-річного Тараса забрали солдати. Не забарився крисок таланти правди. А 10 березня перестало битися серце великого українського коксаря. Тіло Тараса Шевченка було перерізано в камінь і духовно на Чернечі горі. Так заповідав великий поет, Чернечу гору називають Тарасовим. Ти не лукавила зі мною, ти другом, братом і сестрою сироті стала. Ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли, упас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя. Наші дідусі, 105 і Софія.